Добрий ранок, шановні друзі. Після вчорашнього удару російської авіації по пологовому будинку номер 2 в Маріуполі стало зрозуміло, що ворог остаточно змінив тактику. І будучи не в змозі нанести поразку з нашим Збройним силам і іншим силам оборони на полі бою, перейшов до так званого сирійського варіанту, тобто оточення і терор великих міст, великих і малих міст, для того, щоб причинити найбільше страждання і найбільший психологічний вплив нашому цивільному населенню. Зараз найбільш потерпаючими містами є Маріуполь, які просто зносять з лиця землі. І я думаю, що вони намагаються зробити це, щоб потім показувати його в якості прикладу і казати, що дивіться, ви хочете так, як Маріуполь. Але так само потерпає Харків, Ахтирка і зараз дещо Миколаїв. Але треба розуміти, що це війна. Багато численні заклики зробити щось до Маріуполя, для Маріуполя, для Ахтирки, для Харкова, для Миколаєва. Треба розуміти одну річ. Перше, воєнно-політичне керівництво України дуже добре знає, що відбувається. Друге, міжнародні організації знають, що відбувається. Знають керівництво всіх країн світу. Щоденно є спроби встановити гуманітарні коридори з багатьох міст. Сьогодні вони запрацюють, в тому числі і з Маріуполя. Але противник поки зриває евакуацію з Маріуполя, роблячи це свідомо. Тим не менше, в Маріуполі є захисники составу Збройних сил України зі складу і інших сил оборони, які тримають оборону міста. Я думаю, що ми зможемо зробити так, щоб цивільні були евакуйовані з Маріуполя. Принаймні, ми все зробимо для цього. А Збройні сили, інші сили оборони тримали місто так, як положено їм по війні. Я думаю, що ворог не зможе взяти Маріуполь, хоча те, що він робить, терор, який він робить, це просто ще одна дуже велика і чорна, і кривава сторінка світової історії російських військових злочинів. Керівництво країни знає про цю ситуацію і опікується безпосередньо 24/7. Треба розуміти, що те, що ви зараз робите, те, що багато почали звинувачувати українську владу і благати, рятуйте, допоможіть, це є одною з метою ворога. Ми розуміємо, що треба казати про проблеми, але не треба звинувачувати владу. Війна – двосторонній процес. Не все залежить від однієї сторони. Що стосується загальної військової ситуації, то протягом вчорашньої доби наші Збройні Сили нанесли не менше 7 потужних ударів по противнику. Знищено 2 командири полка російської армії. Це відбулося на напрямку Бревари, на напрямку Ізюм, на напрямку Миколаїв, на напрямку Нікополь і Кривий Ріг, куди ворог, здійснюючи свій попередній план, які давно пора би змінити, але вони не здатні на це, висунув окремі батальйони тактичних груп, які були знищені на марші. Зараз наші війська під Харковом взяли населений пункт Дергачі, таким чином пересекли комунікації між північним угрупованням російських військ під Харковом і тим, що в Ізюмі, що з військової точки зору є серйозним тактичним успіхом. Наша авіація, ракетна війська, артилерія продовжують наносити удари по противнику. Я думаю, що ситуація найближчим чином буде змінюватися на користь України на полі бою. А що стосується гуманітарної ситуації в оточених містах, то, по-перше, ми докладаємо величезних зусиль. По-друге, вона припиниться лише тоді, коли ми знищимо фізичного ворога на полі бою. І над цим ми всі зараз працюємо. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Слава Україні!